Вже почалася війна з Росією, але те, що буде далі, ми уявити собі цього не могли. Уявити. І відверто кажучи, монтуючи це кіно, я тобі скажу, що відверто кажучи, ми теж говорили про ці випадки, що відбувалися на сході України, як про щось уже таке, яке відбулося. І, можливо, відбулося, і до якогось вже не повернеться. Але те, що почалося в 22-му році, тепер я розумію, що, про що він кричав. Про що він кричав. От тільки тепер. У фільмі так завуальовано, загадково про смерть Євгена Гуцула. Досі невідомо, як так сталося і чому він таким, ну, доволі молодим помер. І ці питання виникли, коли ми співставили деякі факти. Це розказано в